Сезон кавунів стартував. Смугаста ягода – своєрідний символ літа. А ще не тільки смачна, а й дуже корисна. Адже тамує спрагу у спекотні дні та містить багато вітамінів. Перші цьогорічні кавуни заполонили полиці магазинів. Торгують вже й на вулиці. А от на ринках ще й куштувати дають. Солодкий, смачний, соковитий. Супер. 35 гривень за кілограм – найдешевша ціна кавуна на центральному ринку Ужгорода. Серед них і наші – закарпатські. Нічим не відрізняється, як ті, що десь здалеку привезені. У мене тут є, в мене я навіть пізнаю. Оце от світленький такий – це наш закарпатський. Я навіть пізнаю. Ці більш темненькі такі, продовгуваті, але дуже хороші. Люблю великі, вони тоді дуже добре зрілі і такі. Дивлюся дійсно на зовнішній вигляд. Я так, як я беру, як я вибираю, так я і вам говорю, і воно й видно. Я вже декілька днів торгую і прекрасно. І люди одні й ті ж приходять, беруть, що вже знають, що дуже добре. Продавчиня Наталія ділиться лайфхаками, як вибрати солодкий та спілий кавун. Кавун має бути зрілий, то видно по самій шкірці. Шкірочка має бути гладенька, він має бути світлий, без ніяких царапин, без ніяких таких, він має бути хороший зовні. І то чувствується, він дзвенить добре. От такий має бути зрілий, отак дзвенить він. Продавці кажуть, цьогоріч українські кавуни гарно вродили, тож прогнозують, що ціна буде падати. А от привозні – трохи дорожчі. 50 гривень кілограмчик. А звідки завозити їх? Це тепер у мене заграничне. А звідки? Прошу, Греція. О, наші ще слабенькі. Ну, непоганий, але ще не такий сладкий. Чуть-чуть. Частинками беруть. А як вже піде наші масово хороші, так чого не будеш? Ну, вон, дуже класний буде. Тут отакий. Ну, я беру найбільший, то саме варіант, без варіанта хороший. Тобто, якщо він великий, то він точно? Точно хороший. А ще які поради можливо? Ну, середнім може попастись добрий, може не побачити. А більше то, що всі міфи, там, дівчинка, мальчик, то я не вірю. Тож, обираючи смугастики, варто звертати увагу на дзвінки, звук при постукуванні. Великі розміри, якщо за великий, можна взяти половинку чи четвертинку. А також колір. Хороший кавун повинен бути насиченого зеленого кольору з жовтою плямою. Це свідчить про те, що він дозрів на полі. Або ж звернутися до продавців-професіоналів. Справжній бум варто очікувати на початку серпня, адже цьогоріч погодні умови сприяють ранньому дозріванню фруктів та ягід.